Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Наступними видатними мислителями епохи патристики, на філософській творчості яких ми зупинимося, будуть Іриней Ліонський, Іполіт Римський, Климент Олександрійський, Оріген Олександрійський та Минуцій Фелікс. Спочатку дамо пояснення терміну «середньовічна філософія епохи патристики». Середньовічна філософія поділяється на два певні періоди. Епоха патристики та епоха схоластики, які в свою чергу мають певну періодізацію. Термін патристика походить від латинського «patres», що перекладається як «отці». Поняття «філософська патристика» є не що інше, як філософське осмислення і обґрунтування головних положень християнства в творах діячів християнської церкви II-VIII століття. Представниками патристики після Юстина, Татіана, Афінагора та Теофіла були Іриней Ліонський, Іполіт Римський, Климент Олександрійський, Оріген Олександрійський та Минуцій Фелікс. Іриней Олександрійський. Роки життя близько 140-го, 202-го років. Іриней Ліонський походив з Малої Азії. У зрілому віці прибув у Ліон пресвітером, а у 178-му році замінив єпископа. Головний його твір «Проти єресей». Він містить чи не найповніший виклад тогочасних гностичних вчень і здійснює їх серйозну критику. Згідно з легендою, прийняв мученицьку смерть під час ганитви Септілія Северана, Септілія Севера на християн. Онтологічні погляди Іринея. Іриней ототожнює Бога з Творцем Всесвіту і Спасителем. При цьому істинне знання про Бога ми отримуємо у вірі, а не через будь-яке інше знання. Тут Іриней фактично стверджує факт трансцендентності Бога і можливості його пізнання. Севера. Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Наступними видатними мислителями епохи патристики, на філософській творчості яких ми зупинимося, будуть Іриней Ліонський, Іполіт Римський, Климент Олександрійський, Оріген Олександрійський та Минуцій Фелікс. Спочатку дамо пояснення словам «середньовічна філософія епохи патристики».
Средневечная философия поделяется на два головные периоды. Эпоха патристики и эпоха схоластики, которые в свою чергу имеют определенный период адизации. Термин патристика походит от латинского «патрес», что перекладывается как «отцы». Понятие «философская патристика» есть еще иное, как философское осмысление и обґрунтування главных положений христианства у творах діячів христианской церкви II-VIII століття. Представниками патристики після Юстина, Татьяна, Афінагора та Теофіла були Іриней Ліонський, Іполіт Римський, Климент та Оріген Олександрійський та Минуцій Фелікс. Іриней Ліонський народився близько 140-го, помер у 202-му році. Походив з Малої Азії. У зрілому віці прибув у Ліон пресвітером, а у 178-му році замінив єпископа. Головний його твір «Проти єресей» містить чи не найновіший виклад тогочасних гностичних вчень і здійснює їх серйозну критику. Згідно з легендою, Іриней прийняв мученицьку смерть під час гонитви Септілія Севера на християн. Онтологічні погляди. Іриней ототожнює Бога з Творцем Всесвіту і Спасителем. При цьому істинне знання про Бога ми отримуємо у вірі, а не через будь-яке інше знання. Тут Іриней фактично стверджує трансцендентність Бога і можливості його пізнання. А з іншого боку, кінечність і гріховність людської істоти, що у свою чергу зумовлює її обмежені пізнавальні можливості. За своєю величчю, зауважував Іриней, Бог вище нашого розуміння, і будь-яке зусилля людського розуму пізнати його є марним. Нині слова про Бога не виражають його суті, яка залишається недоступною для істот створених. Проблема людини. На основі креаціоністських засад Іриней пояснював виникнення людини, яка була створена Богом і містить у собі частку Творця, його іскорку, а тому є подібною до нього, зокрема, волею та розумом. Учень Іринея Іполіт Римський, який жив в кінці II століття, на початку III століття, був пресвітером та ідеологом церкви у Римі. Вступив з теологічних мотивів у конфлікт з папою Зефіріним, вийшов із общини. Помер на Сардинії, куди його вислали в період гонитв на християн. Іполіт був відомий як знавець античної філософії. Він був самий освічений християнський письменник. Філософські погляди Іполіта типові для того часу. Центральне положення в його вченні займають христологічні проблеми, в розв'язанні яких він дотримувався традиційної християнської субординації – Бог Отець,
Бог Сын, Бог Дух Святий. Як християнський філософ, Іполіт дотримувався християнської формули. Все було в Богові, і він сам був усе. Іполіт вважав, що світ створений Богом із нічого, тобто небуття, хаос. Все створене стало являти собою тіло. Спочатку були створені прості першоелементи – земля, вода, повітря та вогонь. Ці субстанції прості та безсмертні і не можуть розкладатися на більш прості. Потім із цих простих субстанцій були створені складні предмети, явища та процеси, які характеризувалися тим, що були смертні, оскільки розкладалися на прості. Субстанційно простими із всього, що було створено Богом, залишались тільки янголи, які утримували в собі лише вогонь. Душі людей, як і зірки, що подібні душам, складаються із вогню та повітря, а тіла – із води та землі. Вода розглядалася Іполітом як причина поділу людей за статевою ознакою. Климент Олександрійський жив приблизно у 150-215 роках. Вчився в Олександрії у Пантена. Очолював катехетичну школу. Був єпископом. У період гонитви на християн Септилієм Северином залишив Олександрію. Завдання, які вирішував Климент, були не стільки апологетичні, скільки місіонерські, тобто залучення до християнства освічених язичників. Климент змушений був йти на компроміси. З цією метою він християнізував філософію та філософував християнство. Климент висунув тезу, яка потім стала хрестоматійною – філософія – служниця теології. Тобто філософія має займатися раціональною інтерпретацією положень віри. Проблема співвідношення віри та знання, теології та філософії – як одна із ключових проблем середньовічної філософії, вперше ґрунтовно розглядається Климентом. Климент Олександрійський займає помірковану позицію у розв'язанні цієї проблеми. Він виступав як проти тих, хто заперечував право на існування віри та релігії, так і проти тих, хто вважав, що існує раціональна філософія, яка робить зайвою саму віру. Погоджуючись з першими, Климент говорив, що здатність до філософії – це особливий Божий дар. Але варто, пояснював Климент, розрізняти істинну філософію від хибної, тобто від софістики. Істинна філософія одна, але шляхи, які ведуть до неї, різноманітні. Два із них помічені провіданням – шлях варварської філософії та шлях елінської філософії. Варварська філософія ототожнювалася з юдаїзмом, а грецька філософія
была результатом самопошуку природного світла розуму, який дарований грекам Богом. Климент прагнув переконати християн, що язичницьку філософію не слід вважати абсурдом, а розглядати її як приготування християнства, приготування до християнства, і тому ставитися до неї треба з повагою і вивчати. Климент не залишив осторонь інший бік проблеми співвідношення знання та віри. Йдеться про значення віри в житті людини. Климент не поділяє погляди тих, хто розділяв віру на аристократичну та демократичну, що начебто на спасіння можуть розраховувати лише аристократи. Климент вважав, що для спасіння достатньо простої віри, яка доступна всім. Ще одна перевага віри полягає в тому, що вона, за Климента, становить скорочене знання і дається людям як дар у готовому вигляді. Тоді як філософія йде до істини шляхом довгих доведень і без гарантій повного успіху. Климент вважав, що знання не є самодостатнім, і в ньому завжди є елемент віри. Віра та знання непорушно пов'язані. Будь-яке дедуктивне доведення спирається на певні положення, які приймаються на віру. Це можуть бути самоочевидні положення, інтуїції, гіпотези, висловлювання авторитетів. Більше того, Климент розглядає віру як критерій істини. Без віри немає знання. Правда і віра без знання є не більше, як фундамент без споруди. Тому йдеться, підкреслював Климент, про єдність віри та знання. Разом з тим віра і знання, за Климентом, різні прояви одної і тої універсальної сили, сили розумної, розумності, яка пронизує світ. Таким чином Климент першим в історії християнської думки чітко формулює знаменитий принцип гармонії віри та розуму, становлячись у цьому питанні попередником Аврелія Августина, Ансельма Кентерберійського, Томи Аквінського та інших філософів середньовіччя. Оріген Олександрійський жив у 185-254 роках. Народився в Єгипті в сім'ї християнина. Навчався у Амонія Сакаса, а потім катехетичній школі Климента. Викладав у філософських школах Палестини та Кесарії. У Кесарії був єпископом. Вів аскетичний спосіб життя. Оріген Олександрійський вважається першим систематизатором світоглядних та теологічних вчень християнства. На відміну від Климента, він прагнув максимально освітити та раціоналізувати християнські догмати, і тому сміливо користувався методом екземи, коментування, вільно інтерпретуючи біблійні теологеми в термінах сучасній йому язичницькій філософії. Оріген високо ставив людський розум та філософію, але ще вище він ставив віру та релігію. Для нього
на відміну від античних авторів, інтелектуальна діяльність не самоціль, а лише засіб освітлення положень релігії. Тому язичники засуджували Орігена за використання філософії для раціонального обґрунтування варварських забобонів. Християнська церква зі свого боку засуджувала Орігена за те, що, захищаючи Біблію, він використовував її як матеріал для неприпустимо вільної філософської спекуляції. Основними поняттями позитивного вчення Орігена були Бог, Логос, Бог, Логос, світ, душа та свобода. Тобто поняття як теологічні, так і філософські. Бог – єдине самодостатнє буття за Орігеном. Він є монада, дещо абсолютно перше і єдине. Він є також неповторна одиничність та досконала пустота, що не дозволяє розложення та ділення. Як причина всякого буття та всякої сутності, Оріген вище ставив Бога вище самого буття та самої сутності. Як причина мислення, Бог вище мислення. Тому в своїй сутності Бог неосяжний. Друга тринітарна іпостась Бога – Логос. Оріген трактує Логос двома способами. Неоплатонічним, приписуючи йому такі властивості, які Плотін приписував Нусу, та стоїчним, наділяючи Бога рисами розумової сили, яка іманентна світу. Бог – монада Орігена, як і у Плотіна, вище буття, вище життя та розуму істини, вище як їх джерело. Логос, навпаки, є саме буття. Життя та розум істина породжені Богом. Оріген часто користується стоїчною аналогією між Логосом – Словом та Отцем – Розумом з одного боку та людським Словом і його думкою з іншого. Оріген допускає послідовність світів. Бог все створив у відповідності з числом, вагою та мірою. Світи гинуть і творяться знову. Душі, що виникли, не гинуть ніколи, але зазнають різних метаморфоз. Оріген припускає, що спочатку були створені чисто духовні, безтілесні сутності, а вже потім для них був створений тілесний світ. Серед чисто духовних субстанцій був і дух Христа. Матеріальні світи являються лише придатками світу духовного, засобом виховання занепалих духів та повернення їх в нормальний безтілесний стан. Отже, Бог, як абсолютне милосердя, не допустить, щоб вигнання духів було вісним. В кінці цього світу настане всезагальне відродження, відновлення всього у первісному стані. Апокатастасис, коли всі душі, включаючи і душу диявола, будуть очищені, прощені та повернуться до поєднання з Богом. Після апокаліпсиса духи залишаться вільними, а тому все може розпочатися спочатку.
Стосовно людини, Оріген говорив, що її найвище покликання – пізнання та споглядання істини. Минуцій Фелікс жив не раніше 160-го і не пізніше 250-го років. Жив наприкінці другого століття, можливо, в Римі. Залишив нам один єдиний твір – діалог Октавій. Засновник гуманістичного та поміркованого напряму західної християнської думки. Онтологічні погляди Минуція традиційні для епохи середньовічної філософії. В якості першооснови та рушійної сили всього сущого він приймає Бога. Гносеологічні уявлення Минуція свідчать про те, що він розглядає світ взаємопов'язаним. Інформація, яку ми отримуємо про оточуючий світ, надходить до нас через почуття та розум, яким Минуцій довіряє і вважає, що світ підпорядкований єдиному закону – закону Божому. Методологічні установки Минуція пов'язані із обґрунтуванням неможливості пізнання Бога. Подібно до того, як ми не можемо дивитися на сонце, так ми не можемо дивитися на Творця сонця. Бога не можна також обійняти, оскільки він дуже великий для наших рук. Бога неможливо сприйняти, він дуже великий для наших почуттів. Безмежний і невимірний, він може бути зрозумілий тільки сам собі. Наше серце, вважав Минуцій, надто тісне, щоб вмістити його. Ми тільки тоді його осягаємо, коли визнаємо Бога неосяжним. Минуцій визнає повторюваність та циклічність природних явищ. Минуцій доводив, що християнство не суперечить розуму, до якого поважливо ставились римляни, і що християни – правонаступники античних філософів. Підведемо деякі підсумки поглядам щойно розглянутих отців церкви. Перше. Названі автори над усе ставили віру у можливість пізнання Бога і дотримувались формули «Все було в Богові, і Він сам був усе». Друге. Земля, вода, повітря і вогонь розглядалися як прості, неподільні та безсмертні субстанції. Все створене Богом складається із цих елементів. Тільки янголи утримували в собі лише вогонь. Третє. Душі людей, як і зірки, що подібні душам, складаються із вогня та повітря, а тіла – із води та землі. Вода є причина поділу людей за статевою ознакою. Четверте. Іриней Ліонський, Іполіт Римський, Климент Олександрійський, Оріген Олександрійський та Минуцій Фелікс – філософи періоду патристики. Поважливо ставились до античних авторів. Творчо сприймали їх вчення про першооснови та рушійні сили розвитку всього існуючого. Поки що на все добре.
До побачення, нехай щастить.